Вітаємо усіх, хто дивиться громадське Волинь. В Україні триває адміністративна реформа. Держава взяла курс на децентралізацію влади. 5 лютого минулого року Верховна Рада ухвалила закон про добровільне об'єднання територіальних громад. Як усе відбувається на практиці? Сьогодні у нашій студії розкажуть Василь Гром, консультант з фінансових питань Офісу реформи Волинської області, та Олена Кузьмич, консультант з комунікацій Офісу реформи Волинської області. І я, журналіст громадського Волині, Оксана Петрук. Отож, вітаю вас, пані Іванова, в нашій студії. Хотілося б від вас почути, що досягла наша область на шляху реалізації цього закону про добровільне об'єднання територіальних громад. Адже все ж таки минуло вже трошки часу, а наскільки мені відомо, утворено 6 територіальних громад. І який зараз є реально стан справ з іншими населеними пунктами, всіма районами нашої області, як іде ця робота? Дякую. Напевно, що я почну. Василь Андрійович продовжить більше про фінанси, які отримали наші громади. Так, нині у нас утворено 6 громад. Можемо говорити про 5 і 1, тому що одна громада в нас утворилася 27 березня, відбулися вибори в Шацьку, вже обраний голова, і вони вливаються в цей процес, тобто говоримо про 5 і 1 разом 6. Якщо говорити про те, які переваги отримали громади, то ми, напевно, мусимо почати з того, що вони отримали унікальний шанс відповідати за своє майбутнє. Тобто у них вже немає підпорядкування, як є зараз. Тобто район, область, держава. Є прямі стосунки з державою і пряма відповідальність за те, що ти робиш. Тобто відсидіти, як було раніше, не вдасться, бо люди спитають, що ти зробив для своєї громади. Вони самі вирішують, який їм потрібно апарат управлінців. Тобто чи це буде 20 людей, чи це буде 15, вони самі беруть людей на роботу. Тобто, якщо раніше це були сільські ради, так, в яких був там секретар, голова, секретар, то ці всі, в центральній сидибі є управлінський апарат, який вирішує всі проблеми, пов'язані з функціонуванням цієї громади. Поки що медицина не перейшла на рівень громад, поки що ці повноваження здійснюються так, як здійснюються. Наприклад, у Смолигові вони уклали договір з Луцьком, і ці функції забезпечує луцька медицина. Якщо говорити про освіту, то в освіті відбувається паралельний процес. Ми говоримо про оптимізацію, відповідно, але теж громада буде вирішувати, чи закривати їй малокомплектну школу, чи ще там рік давати якісь кошти. Тобто, якщо раніше це вирішував відділ освіти райвно, то зараз громада своїм рішенням буде вирішувати, потрібна їй така школа чи не потрібна. І знову ж таки, якщо возити дітей до якоїсь кращої школи, то це теж буде вирішувати громада. Якщо говорити про ще один здобуток, то з 5 громад, здається, у 3 з'явилися інвестиційні менеджери, які займаються різноманітними проектами, грантами. Тобто громада зрозуміла, що крім тих інституцій, які є, можна залучати кошти міжнародних донорів і над цим не ходити з протягнутою рукою, дайте нам, будь ласка, гроші, а саме писати проекти, розвиватися і таким чином показувати інвестору, що ми відкриті, в нас прозорий бюджет, ідіть до нас і давайте щось робити разом. А про фінансову децентралізацію можу розказати більше, Василь Андрійович. Я продовжую. Так, зараз триває дійсно потужна така інформаційна кампанія держави на саме рекламу цієї реформи. І йшлося про те, якщо говорити про фінанси, що ці об'єднані громади отримують додатково, по-моєму, 23 мільярди доларів, гривень. Я б казала, що не так. Це загалом по Україні? Загалом по Україні був отриманий 1 мільярд гривень для 159 об'єднаних громад. Ті, які утворилися станом на зараз? Так. І цей 1 мільярд розділений між 159 громадами. Наші... Що отримали наші, так? Я би не з цього почав. Я би почав з того, що все-таки відбувається в Україні, і що відбувалося, і в чому тут є різниця. Ви правильно
сказала саме в своєму вступному слові про те, що які повноваження, які ресурси і що ж додатково має бути. Якщо ми в цілому проаналізуємо ті процеси, які відбувалися в нашій державі, то ми можемо спостерігати на протязі 25 років, коли йшов процес централізації. Децентралізації як такої не було. І маючи місцеве самоврядування, декларуючи про те, що воно розвивається за європейськими стандартами, цього не відбувалось, тому що ці територіальні громади не мали практично ніяких повноважень. Навіщо далеко говорити, коли, допустимо, там районні, обласні ради не мають своїх виконавчих комітетів? Це один із елементів. В той же час, якщо ми звернемося до наших основних законів, це Конституції України, в якої визначено, що ж таке місцеве самоврядування, то місцеве самоврядування є гарантоване державою право самостійно вирішувати питання місцевого значення. А що таке питання місцевого значення? Це не значить, що тільки комуналка і утримання ради. А це школи, дитячі садочки, соціальна вся сфера. Це більш широке поняття. Але частина цих повноважень вона виконувалась органами виконавчої влади, і фінансування здійснювалося за рахунок централізованих коштів. Тобто ті кошти або в спосіб передавались територіальним громадам, і вони там вже проплачували ці, або взагалі їх не виконували. І якщо говорити сьогодні за рівні територіальних громад, то ми на сьогодні повноцінне місцеве самоврядування до реформи маємо в містах обласного значення. Так, вони мають виконавчі органи, вони мають серйозні ресурси, і вони виконують самостійно всі свої повноваження. Більше того, ці органи місцевого самоврядування, ці ради, вони мають прямі стосунки фінансові з державним бюджетом. Прямі. Не через область, не через район, а прямі стосунки. Це така особливість в такому історичному плані. Якщо ми сьогодні говоримо за ресурси, які отримують територіальні громади, то ті ресурси, які даються центральними органами влади, про які ви говорили, той ресурс, значить, це ресурс якби заохочення. На заохоченні далеко не поїдеш. Заохочення в певний час завершується, і далі відкривається фронт самостійної роботи. Я буду сьогодні говорити за той фронт, який буде надалі, що будуть робити територіальні громади. Тобто територіальним громадам дається можливість заробляти самим гроші. Від того, як буде працювати територіальна громада, так будуть формуватися їхні фінансові ресурси. Більше того, якщо територіальна громада живе на використанні природних ресурсів і так далі, це все має свою межу. В територіальній громаді повинна створюватись додана вартість. Тобто там повинні бути працездатні люди, там вони повинні працювати вести відповідний бізнес. Чи то виробничий, чи то торгівельний, створювати додану вартість, реалізовувати, отримувати доходи і від того доходу платити територіальній громаді. О, тоді це та модель, яка має перспективу на життя. Якщо ми сьогодні розглядаємо ті територіальні громади, які не об'єднались, це сільські, селищні, міст. Територіальні громади міст районного значення, то ці територіальні громади мають досить обмежений перелік доходів, які вони можуть реалізовувати в себе на території. Для прикладу скажу, що такий вид доходу, як податок з доходів фізичних осіб, від відрахувань від цього податку вони не мають взагалі ніяких. Тобто люди територіальної громади, працюючи на підприємстві, чи ведучи свій бізнес власний, сплачуючи податок з доходів фізичних осіб, тобто людей, він в доход територіальної громади не йде. Про що можна говорити? Він йде в доход, допустимо, районного бюджету, він йде в доход обласного бюджету і в доход державного бюджету. Тобто в територіальні громади він не йде. Сьогодні
це основне доходне джерело, яке держава 60% передає об'єднаним територіальним громадам. Тому територіальна громада стає зацікавленою бути, щоб в неї були працюючі, щоб вони отримували заробітну плату, щоб цю заробітну плату не платити в конвертах, а платити по відомості і сплачувати податок. Так, легалізація саме бізнесу. Так, відійде колись, ну, можливо, не зовсім повністю, от, а тінізація фонду оплати праці. Ми маємо до цього прийти. Абсолютно. Тому, більше того, якщо сьогодні сплачується податок з доходів фізичних осіб, от, у виробничій сфері, там створюється додана вартість. Якщо сплачується податок з доходів фізичних осіб в бюджетній сфері, там також створюється додана вартість. Але вона створюється зовсім іншої форми. Формується, якщо це дитячий садок, школа, навчальний процес, вчителі платять, там формується особистість, яка потім буде опять створювати додану вартість. Тобто територіальні громади сьогодні повинні чітко, ясно, от ми сьогодні розглядали дві територіальні громади з Маневицького району, і чомусь так сталося, що керівники цих громад прийшли і розпочали свою розмову із того, що вони збираються збудувати на території своїх громад, скільки відкрити нових робочих місць, от, а далі ми вже їм розвинули, а скільки ж вони від того отримали. Розумієте? Ну, і сьогодні, так, і сьогодні ми маємо, я рахую, 5 територіальних громад, які вже функціонують як об'єднані територіальні громади. От і в фінансовому плані вони мають ті стосунки, які вже вони будуть мати на перспективу. Шоста це Шацьк, вона наступного року вона повністю об'єднана територіальна громада. Але закон передбачає, що бюджетно-фінансова діяльність здійснюється в тому варіанті, в якому затверджено до об'єднання. І тільки з нового бюджетного року от, вони будуть функціонувати так, як слід. Я проаналізував діяльність 6 територіальних громад. Це Устилуг, Зимне, Голобе, Велицьк і Смолегів. Ну, звичайно, найбільший ресурс знаходиться у нас в Устилузі. Устилузьке місто наше, Устилуг, так ми його називаємо. От. І саме найменші – це Смолегів і Велицьк. Якщо по кількості Смолегів навіть найменший, то по ресурсу Смолегів більший за Велицьк. Ми нещодавно там були і дійсно бачили вже, як розвивається ця громада, як вони стараються також залучити, як ви кажете, кошти з інших джерел фінансування за рахунок міжнародних фондів. Садочок у них там такий прекрасний, і там є ж цей Нестле, так, поблизу. Завод, де працює багато людей. За рахунок інших сіликів вони приєднали до цієї громади. Там також вирощують, я знаю, полуницю. Є ресурс, і зараз питання номер один, як і в більшості, напевно, ну, можливо, не номер один, але досить таке важливе питання – це інфраструктура і дороги. Це питання архіважливе. Але якщо ми сьогодні розглядаємо питання, допустимо, Смолигова, то я повинен сказати, що не тільки Нестле в Смолигові. В Смолигові досить нормальний іде процес – це розвитку індивідуальної підприємницької діяльності. В них надходження від окремих підприємців складають річні бюджети в окремих територіальних громад до об'єднання. Річний бюджет – це тільки те, що сплатив за 3 місяці один підприємець. От. Так що не тільки масштабним підприємництвом характерний Смолегів. Смолегів характерний підприємництвом як таким.
Але погодьтеся, що не всі територіальні громади дійсно однакові, не всі мають однаковий ресурс. Отут я би сказала, що є така проблема, не варто якби об'єднуватися заради об'єднання. Тобто, зрозуміло, що є такий якби документ, це перспективний план. Згідно нього громади мають об'єднуватися. Але при об'єднанні варто думати про те, які в тебе є ресурси, що ти можеш отримати в майбутньому. І, наприклад, якщо ми говоримо про інфраструктуру, так, то, наприклад, треба подивитися, а де, от об'єдналися, наприклад, там три села, де в майбутньому буде центральна садиба, чи буде, ну, грубо кажучи, куди посадити людей, чи на основі чого зробити в майбутньому ЦНАП. І, наприклад, коли є таке побоювання в громад, коли вони будуть об'єднуватися, то чи не перетягне центр, який, ну, знову ж те саме, що, по суті, раніше робить район, так, чи не перетягне центр ковдру на себе. Але по суті, вони складають дорожню карту, коли утворюються. На першій сесії усі громади мають зробити такий документ, який називається, ну, якби план дій своєрідний, де кожна громада запише там: мені треба садочок, і вона пояснить, навіщо їй той садочок. Так? От іншій громаді треба дорогу поремонтувати. Вона вкладе в цей план. Тобто йдеться про таке добросусідство, де кожен буде рівнозначним гравцем. І відповідно в кожній громаді буде староста. І цей староста не буде просто людиною, яка буде сидіти в конторі, а це людина, яка буде голосом того села, який буде виконувати адміністративні функції, і він буде членом виконкому. Тобто, коли буде якесь важливе рішення для всієї громади, він може встати і сказати: ні, нашій громаді важливіше ось це. Тобто, ніхто не буде перетягувати ковдру на себе, відбуватиметься якийсь паритет думок в тих громадах, які вже об'єдналися. Поки що старост у нас немає, тому що їх призначають через вибори, а зрозуміло, що це нові кошти з нової новоствореної громади, поки що якби це не вигідно. І, ну, якби тими людьми, які завідують селами, стали відповідно ті сільські голови, їм довіряють. І, ну, в майбутньому, можливо, хіба що в Волині з'являться старости, хоча в Україні є вже. Тобто ці люди справді відповідатимуть за те, що відбувається в громаді. Тобто не варто думати, що ви об'єдналися, а й нічого не відбуватиметься. Як було, так і буде. Це, ну, справді історичний момент, щоб щось змінити. І змінити, напевно, не тільки в фінансовому плані, не тільки в плані управління, але й момент, коли можна змінити щось в свідомості людей. Тобто українці завжди люблять там, де два українця, там три гетьмана, моя хата з краю, ай, пересидимо, переждемо, наша нам та реформа. Поки є можливість добровільного об'єднання, якось розвинути ту територію. От нас сьогодні були сільські голови, які хочуть об'єднатися, які горять очі. Тобто вони вже знають, що вони будуть робити, а не просто, ну, ми об'єднаємося або не об'єднаємося, або почекаємо, поки зверху скажуть, що давайте об'єднаєтеся. Тобто є якісь такі на Волині люди, які хочуть справді показати своїй громаді, що з того ресурсу, що в них є, можна щось утримати значно більше. А насправді доводилося неодноразово чути від керівників місцевого самоврядування різних рівнів таку фразу, що от я почекаю, як я подивлюся, як інші, ті, хто об'єднався, як вони будуть жити, ті громади, а тоді будемо вже ми щось робити. Чи буде у них все гаразд, чи буде не зовсім. От, а тоді вже ми будемо діяти. Станом на зараз цікаво, як має відбутися ця реформа у районних центрах, містах обласного значення. І говорили ми про фінансову самостійність. Насправді, чи всі готові нести ту фінансову самостійність? Адже, от згадаємо хоча б початок цього року, як позначилося те, що лягла профтехосвіта на плечі місцевих бюджетів Нововолинську в містах обласного значення. Ну, я напевно почну, ви продовжите. Ми говорили перед тим про якби фінансову таку подушку від держави, то громадам варто чекати, що держава задекларувала те, що вона буде їх підтримувати протягом 5 років. Тобто в людей є час і для якоїсь подушки. Наприклад, здається, Устилуг отримує 8,8 мільйонів такого додаткового бонусу, крім власних надходжень. Це на 5 років чи ні? Ні, це вже. Бюджетний рік. Це отой мільярд, про який говорили, який розділений
між громадами, оце якраз із нього. А інші десь по 2 з копійками мільйонів. Якщо говорити про «ми почекаємо» і подивимося, як буде в інших. Чекати якби не варто, тому що, чого чекати? Це просто, якби наша менталітет почекати, поки хтось прийде і щось зробить. Не можна сказати, що в цих громадах все ідеально. Не можна сказати, що в них прям такий рай настав на землі, що вони об'єдналися і все в них супер. Але вони намагаються створити власну історію успіху, тому що, можливо, їм щось не вдається. Наприклад, в Смолигові. В Смолигові, де є великий ресурс, вони змушені частину тих коштів, які вони заробляють, віддавати на забезпечення освіти, якщо я не помиляюся. Тому що, оскільки вони дуже маленька громада, такий розрахунок, що вони мусять якось забезпечити, взявши на себе повноваження, вони мусять якось забезпечити тих дітей в громаді освітою. Якщо говорити про адміністративну реформу. Наразі немає законодавчого акту, який пояснює, як будуть працювати райони. Райони, як такі, вони в майбутньому мають зникнути. Тобто перший етап — в Україні стає дуже-дуже багато об'єднаних територіальних громад. Наступний крок – ймовірно, до тих громад, які об'єднаються в великій кількості, вже примусово, але я кажу ймовірно, бо немає ніякого ще поки що закону, долучать ті громади, які оце чекали. Наступний крок – зникають райони, в них залишиться лише певна якась там кількість функцій, наприклад, те саме надзвичайні ситуації. Вибачаюся, але ж не зникають. Не зникають, не так. Бо ж глядачі зрозуміють, що вже от завтра в нас не буде взагалі жодного району. Ми говоримо, не зникають, зникають окремі повноваження. Ми говоримо так. Про теорію. Так. Але коли це буде, наразі невідомо. Тобто ми поки що знаходимося на першій стадії, на стадії децентралізації і об'єднання територіальних громад. Тут я хотів би сказати слідуюче. Ви от запитали, що сказали так, що дехто каже, я там зі сторони подивлюсь, як воно там буде, так? То хай дивляться. Я вам приведу такий приклад для тих, хто хоче подивитися. Той же самий Смолигів. Минулий рік власні доходи 700 тисяч. Цей рік власні доходи 2,3 мільйона. Дивіться, будь ласка, шановні голови. Є різниця? Окрім тих, які вони отримають. Це крім тих, що вони отримають там із централізованого фонду. Це крім тих, що вони отримують на освіту. Це крім тих, що вони там по договорах окремих отримують. Це сугубо власник зароблених доходів. Це не ті, які будуть там десь дані по якійсь формулі і так далі, і тому подібне, на учня, чи там ще по якимось, на жителя. Це крім того, власник. Власних. Є різниця? Є різниця. От, будь ласка, хай дивляться. Я сюди не прийшов когось агітувати, там, об'єднуйтесь, не об'єднуйтесь. Це справа кожної територіальної громади. Але кожна територіальна громада, вивчивши сьогодні те нормативно-правове забезпечення об'єднання, повинна оцінити, а що вона з цього буде мати. Поки самі не оцінять, нічого не буде. От сьогодні ті дві територіальні громади, які в нас були, вони вже оцінили, що вони з цього можуть мати. І вони вже мають певну ціль і йдуть до цієї цілі. Тому сьогодні фінансові ресурси, які сьогодні є в тих територіальних громадах, вони непорівняно зростають. Якщо ми візьмемо фінансові ресурси з тим, що дає держава на свої делеговані державні повноваження, то там будуть в рази, в десятки разів збільшені. Тому що субвенцію отримує і так далі. Що стосується мережі? Я би не сказав, що, допустимо, піде тотальне закриття там шкіл і так далі. Такого не відбудеться. Не відбудеться, тому що є територіальна громада, і вона буде брати на себе якісь додаткові навантаження. Ресурси прийшли, значить їх куди потрібно буде використовувати. Будуть проблеми, будуть закриватися проблеми. Це проблеми не тільки в Україні, це проблеми і в Польщі, і в Франції, і так далі. Територіальна громада несе якусь частину того, що не може сьогодні врегулювати держава. Так було, є і буде.
Скрізь це буде. Тому сьогодні, кажучи за об'єднання, я завжди наводжу такий приклад. Якщо сьогодні об'єднана територіальна громада отримує рівні права, як місто обласного значення, звичайно, вона таких ресурсів не отримає, тому що місто обласного значення, промисловість, населення 200 тисяч і так далі, вона отримає свій такий бюджет, який їй належить. Але отримає в рамках чинного законодавства, яке розповсюджується на місто обласного значення. Тобто Смолегів і місто Луцьк мають однакові права. Мають однакові права. Я вам повинен сказати, що навіть от в Польщі там одиниця місцевого самоврядування, у нас село, селище там і так далі, це все розрізняється. В Польщі єдина назва – гмінна. І Варшава гмінна, і Дорогуск гмінна. Тобто їх вирівняли навіть назвою, не кажучи про те, що вони мають однакові права. Тому саме цікаве то, що ви говорили за розвиток інфраструктури. От саме ті додаткові кошти, які йдуть через державний бюджет, і там от 8 мільйонів наші окремі територіальні громади мають, ну це не значить, що вони будуть отримувати кожен рік так. Вони отримають. Вони зроблять ті нагальні проблеми, які є по розвитку інфраструктури, там, дорога, освітлення там, і так далі, і так далі, і так далі. А далі вони будуть жити, як будуть жити всі. А як же? І от правильно ви говорили, що це не позбавляє від проблем. Ні, проблеми будуть. Проблеми будуть. Сьогодні проблеми з дошкільною освітою, вони вирисовуються, вони вже будуть. Вони вже будуть, потрібно буде вирішувати. Тому що сьогодні інфраструктури нема, дітей небагато, його треба там утримувати. А як же? Значить, потрібно буде додаткові кошти давати. І це вже сьогодні ми маємо, ці проблеми, які сьогодні є. Ну, це не такі там великі проблеми, бо ресурс є. Проблема тоді, коли ресурсу нема, а проблема є. А коли отримується ресурс, тоді є це. Ну, я ще раз хочу повторити про те, що той аналіз, аналітичний аналіз першого півріччя говорить про те, що 5 територіальних громад, які сьогодні вже профункціонували в нових умовах, скажімо, перший квартал, значить, от, підтверджує про те, що це значно більший ресурс. Значно більший ресурс. Стосовно районів і районних і обласних бюджетів, значить, їхні функції будуть зовсім інші. В якій вони формі будуть, ну, це ще рано говорити, але їхні функції будуть зовсім інші, і їхні ресурси будуть інші. Ми повинні свідомо пам'ятати те, що все те, що фінансується з обласного і районного бюджету, це стосується спільних повноважень. Що мається на увазі? Ну, ми ж не збудуємо районну лікарню в кожному селі. Так же, да? Ну, тому це має взяти на себе районний бюджет. А ще краще, якби це взяла держава. От. Інші питання будуть вирішуватися. Я не скажу, що, допустимо, вже буде так розмежовано, що нічого не цей. Значить, територіальні громади між собою будуть укладати, і вони мають право сьогодні укладати договори на виконання спільних проєктів. Це спільна дорога, спільний транспорт, спільне все. Вони можуть вирішити, що да, от ви територіальна громада, ми територіальна громада, а школа тут. І потрібно тут дорогу зробити. Давайте ми всі скинемося і зробимо дорогу. Да. Але, власне, рішення ради. І, будь ласка, сьогодні, і вчора, і позавчора можна було це робити. І це багато хто робить. А ви апелювали до Польщі, і досить часто апелюють саме до польського досвіду люди, які нарікають на цю реформу децентралізації, такою, як вона проводиться в Україні. Тому що вони кажуть, що в Польщі спочатку було змінено закони, підігнано під цю реформу, а тоді вже відбулася децентралізація. А у нас, кажуть, відбувається навпаки. Спочатку оголосили курс на децентралізацію, а закони не те, що не змінилися, скажімо так, всі закони не підігнані під ту реформу. І у людей виникає багато питань стосовно тих же ж повноважень.
От не раз доводиться чути від представників місцевого самоврядування, що от нам сказали робити цю реформу, а повноважень не дали. Про що саме вони говорять? Які ну, давайте ми подивимося так. Ну, в Польщі реформа проводилась трошки не так, як у нас. І вона не проводилась в добровільному порядку. Зроблений був адміністративно-територіальний устрій, от, і одночасно введений. Була взята політична відповідальність і зроблена реформа. А далі вони почали вже розвиватись. І не все так в Польщі зразу вирисувалось після тої реформи. Так? Ну, у нас того не відбулось. Хоч могло воно відбутись ще, я думаю, в 90-х роках. У нас цього не відбулося. Ну, дякувати Богу, що воно відбулося хоч на добровільній основі. І я вам скажу, я нічого не бачу поганого в тому, що воно відбувається добровільно. Тому що те, що відбувається примусово, не завжди відбувається так, як хочуть це територіальні громади. Так, як хочуть цього люди. От. Тому добровільність вона буде виявляти, а куди ж, як люди на це дивляться. Це правильніше. Тому що територіальна громада не для Києва. Територіальна громада для територіальної громади, для тих людей, які проживають в цій територіальній громаді. Тому польський варіант, ну, він є, він сьогодні в Європі, будемо казати, реформування в тих умовах, які на сьогоднішній день, напевно, самий ефективний, тому що так, як якою була Польща, якою Польща стала, ми це всі прекрасно бачимо. Хоч поляки кажуть, що от їм погано і так далі. Ну, звичайно, від кращого хочеться кращого. Що стосується наших питань, які ми сьогодні будемо проводити, держава буде проводити, це я ще раз хочу сказати, що це добровільність, але ще є один аспект цієї роботи. В 2015 році було започатковано фінансову децентралізацію. Ще закону про об'єднання територіальних громад не було. Змінили бюджетний кодекс України, змінили частково закон України про місцеве самоврядування, і в 2015 році частина ресурсів уже пішла. Дещо вона не пішла рівномірно між рівнями місцевого самоврядування, як у нас є там село, селище, місто, так? Але вона вже пішла. Тобто, вже посил був даний для того, що ресурси мають бути там. І сьогодні при об'єднанні, місто Луцьк об'єднується чи не об'єднується, воно має те, що має з 2015 року. А от до міста Луцька територіальні громади, які будуть зараз об'єднуватись, вони отримують те, що має цей. Так що тут є досить серйозні аспекти, над якими слід подумати і приймати рішення. Ну, я розумію, що, напевно, багато людей хотіли б, щоб ми взяли так польський досвід, скопіювали, сказали, о, він хорошенький, давайте і собі такі зробимо. Але, зважаючи на Революцію Гідності і на те, що українці довели, що вони можуть самі вирішувати свою долю, саме ця добровільність і лягає в те, що Україна нарешті стає, ну, українці нарешті громадянським суспільством. І вони починають думати і в тому плані фінансово думати, що ж їм робити на своїй землі, на своїй території. Так що я думаю, що добровільність в цьому руслі якраз і вона лягає в цю реформу. А другий момент про закони. Зрозуміло, що не всі моменти можна передбачити відразу. І коли минулоріч формувалися навіть наші громади, дуже багато моментів було незрозумілими. Але відразу пишуться законопроекти, і, наприклад, Асоціація міст України і Мінрегіон, вони ініціюють чимало законопроєктів, які там проходять, як покращити функціонування громад, як виписати їхню співпрацю з іншими рівнями влади. І взагалі, ну, тобто, під час навіть роботи цих громад з'являються моменти, які треба пояснити якось там юридично, фінансово і так далі. І поки є можливість, якби, ініціювати ці проекти, то вони відразу якісь такі робочі питання намагаються узгоджувати. Можу додати. Значить, якщо сьогодні територіальні громади, крім міст обласного значення, не мали доступу до кредитних ресурсів, по бюджету розвитку,
то об'єднані територіальні громади сьогодні отримують такий доступ до кредитних ресурсів, право доступу до кредитних ресурсів. Тобто, можна брати кредит до бюджету розвитку сільською об'єднаною територіальною громадою і будувати там, будувати дорогу. Можна брати кредит, так? В тому числі міжнародний кредит. А сьогодні, бюджет розвитку, то є певні види доходів, які формуються окремо в бюджет розвитку, і цей бюджет розвитку буде. На території самої громади. В кожному бюджеті територіальної громади от є бюджет розвитку, обов'язково є бюджет розвитку. От. Це кардинально міняє підходи. Сьогодні, якщо, допустимо, міжнародний якийсь грант або кредитні ресурси, які даються під 1.5-2%, то чому сьогодні не брати і не розвиватись? Ну так ж. От. Тому тут теж є свої вигоди, свої плюси, і питання інфраструктури, ну, значно більше будуть ресурси для розвитку інфраструктури об'єднаних територіальних громад. Скажіть, поясніть нам ситуацію. От минулого року пам'ятаємо ми, як сільські населені пункти не хотіли приєднуватися до Луцька в одну територіальну об'єднану громаду. Чому є такий, існує якийсь страх приєднання до великих міст відносно. Взагалі знаю, що страх приєднання. Так, але ну тут йдеться чомусь такі аргументи, типу там роздадуть землю, розберуть нашу землю. Ну але ж з іншого боку, це ж все одно розвиток села, це все одно дороги, це все одно якийсь розвиток підприємництва, чи не так? Я почну продовжити. Сільські громади, окрім добровільності, треба пам'ятати ще про спроможність. Тобто, чи може бути територіальна громада ефективною? Зараз є чимало сільських громад, які мають бюджет близько 300 тисяч, тобто це буквально бюджет на заробітну плату там сільському голові і ще кільком людям, і вони криком кричать, що вони спроможні, і вони хочуть об'єднуватись, тобто два якихось, умовно кажучи, бідних села, вони хочуть об'єднатися, але ну вони ж не будуть спроможними у майбутньому. І села, які знаходяться при містах обласного значення, вони, маючи певні фінансові надходження, вони вважають, що вони дуже спроможні. Плюс є певні міфи. Децентралізаційні, оце, що в нас заберуть землю, про те, що нічого не зміниться, про те, що знову ж таки місто, про те, що говорила раніше, місто перетягне на себе всі повноваження як центр, міфи про те, що там не будуть надаватися послуги, скажімо так, в повному об'ємі. Ну, взагалі, навіщо робиться реформа? Реформа робиться заради того, щоб наблизити послуги до людей. Відвертаємо трохи від Луцька і навколишніх сіл. Якщо брати об'єднані територіальні громади, то в села з'явилися ЦНАПи. Навіть не в центральному там... Це мається на увазі територіальні громади, ці об'єднані? Так, це об'єднані територіальні громади, з'явилися ЦНАПи. І не лише в центрі, а в навколишніх селах з'явилися філіали. Тобто йдеться про справжню доступність. Тобто людина може вийти, перейти 2 метри, отримати ту довідку, не їдучи в район. А противники децентралізації кричать, ні, треба буде кудись їздити. Тобто і ось такі... Думки якраз і не дають об'єднуватися в тому числі і селам, з якими знаходяться навколо великих населених пунктів. Великий населений пункт, велика територіальна громада, великі кошти, великі можливості. І ми, напевно, перейдемо ту межу, коли територіальна громада одна і друга, яка прилягає до міста обласного чи там районного значення, буде продовжувати ту торгівлю в виділенні додаткової землі під будівництво, допустимо, там сміттєзвалище. Ну, давайте візьмемо сміттєзвалище в місті Луцьк. Де? Брище. Так. Що ви думаєте, воно обходиться дешево нашому місту? Ні. Ха. Вибачте. Да. І екологічна небезпека. І сміттєзвалище – це не завод, да? І заводу нема, і проблема залишається. Да? Давайте візьмемо іншу, розвиток комунальної сфери іншої галузі, допустимо, каналізованість. Рівень каналізованості. Ну, будучи біля міста,
Ну, ви мені вибачте, кожен би громадянин собі, напевно, думав, якби в нього була міська каналізація. По-перше, екологія, по-друге, зручність і ряд інших питань, які потрібно вирішувати. Тому тут є перспектива, і ми чітко знаємо, що в складі міст, навіть на сьогодні, до реформи, в складі міста Нововолинська є самостійна, правда, селищна рада Жовтнева. Селище Жовтневе входить до складу міста Нововолинська. От. Так що тут абсолютно ці процеси будуть розвиватись, і я думаю, в перспективі і місто Луцьке, і місто Ковелі, і Нововолинське, і Володимир-Волинське, вони в якійсь мірі будуть контактувати в питаннях свого розширення на території інших територіальних громад. Як воно буде в них вирішуватись, як будуть домовлятися, так будуть і вирішуватися на добровільній основі. Побачимо згодом, а хочу вас ще запитати, яку допомогу може надати Офіс реформи Волинської області громадам, які вагаються? Ну, наші двері завжди відкриті. У нас існує сайт Офіс реформи Волинської області. Там є усі наші контакти. Нас можна знайти в Волинській обласній адміністрації, 6-й поверх, кабінет 608. Ми передовсім консультуємо громади. На сайті можна знайти чимало документів, є розділ питання-відповіді. Тобто, якщо в громаді сяйнула думка об'єднатися, можна зайти на наш сайт, подивитися документи, можна читати наш Фейсбук, де постійно розміщуються наші новини, новини Мінрегіону, Асоціації міст України. І можна до нас приїжджати, ми їздимо в громади постійно. Тобто, якщо в громаді є ініціативна група, тому що об'єднання може ініціювати не лише сільський голова, його може ініціювати якась певні активні громадяни. Тобто вони можуть приїхати до нас, ми можемо приїхати до них, надати консультації у найрізноманітніших сферах, тобто як і в питанні правових, юридичних, так і в питанні фінансів. Так що звертайтеся до нас, там наші телефони є, тобто, не скажу, що в будь-який час дня і ночі, але ми завжди готові до співпраці і ми готові підтримати тих, хто перестають думати обмежено, а нарешті починають думати по-державницьки. Ну, я займаюся питаннями бюджету, регіональний консультант з питань бюджету. От. В мої функціональні обов'язки виписані Асоціацією міст України в проєкті «Прозорий підзвітний бюджет». От. Полягають в наданні консультації не тільки в питаннях об'єднання, а взагалі надання консультацій, яке сприятиме підвищенню прозорості бюджетного процесу. Тобто все те, що відбувається з грошима, повинні всі території, це публічні гроші, спільні гроші, значить, вони повинні забезпечуватися доступними бути всім громадянам. Адже, як би ми не боролися з корупцією, якщо в нас не буде публічності в використанні коштів, корупція була, є і буде в такій мірі, як і вона є. Якщо ми зробимо публічні кошти, громадськість, ви, засоби масової інформації, ви не дасте можливості уже там вкрасти. Це правда. Я розумію, що за такий короткий час нашої програми нам, напевно, не вдалося повністю розжувати суть реформи децентралізації влади. Та все ж сподіваємося, що інформація сьогодні тут озвучена і почута волинянами буде корисною для них. Дякую вам, що прийшли. У нашій студії був Василь Гром, консультант з фінансових питань Офісу реформи Волинської області, та Олена Кузьмич, консультант з комунікації Офісу реформи Волинської області, і я, Оксана Петрук. До побачення.